Калімера! Це вже третє відео про вічно сонячну Грецію. В попередніх випусках я розповідала про Афіни. Як встигнути все в столиці за один день? Які сьогодні умови в'їзду для українців та, власне, локальні особливості бюджетного туризму? Якщо Греція – прабатьківщина Європи, то Афіни – її серце та душа. В другому випуску був Порос і типово грецьке острівне життя з локальною їжею, пляжем та фантастичними заходами сонця. А от сьогодні мова піде про Ідру. Острів унікальний в першу чергу тим, що тут немає ніякого автотранспорту. Однак цьому клаптику грецької землі точно є ще чим здивувати. А тепер швиденько підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, вставте вподобайки цьому відео. Заробили? Ну то поїхали! Ідра давненько має славу туристичного магніту Саратонічної затоки. Тут катають на віслюках, частують домашнім вином в тавернах в порту і, звісно, задовольняють спраглого туриста місцевими сувенірами. Але це все можна спокійно пропустити, бо найкрутіше, що тут є, сам острів, і заблукати поміж вулочок – одне задоволення. Потрапити сюди можна на тому ж таки морському транспорту. Як вже стає зрозуміло, в Греції без нього ніяк. З Пороса на Ідру курсують місцеві маршрутки-пороми за 15 євро в одну сторону. Зійшовши з парома, варто відправлятися гуляти. Отак зразу. Місто побудоване амфітеатром навколо порту, і повернутися до води буде вкрай легко. Старі кам'яні будинки є істинною прикрасою острова. Багато з них пам'ятає ще мілітаризовану історію Ідри. У 18 столітті Ідра стала центром суднобудівництва у всій Греції. Через це, до речі, її прозвали «маленькою Англією». Як ви розумієте, у греків теж є ефект меншовартості. З цим нічого не поробиш. Свого часу Ідра відіграла дуже важливу роль у національно-визвольній війні греків проти засилля Османської імперії. Однак сьогодні це мегаспокійне місто для відпочинку, для релаксу, для чілу, для того, аби просто насолодитися життям. Однак врахуйте, тут набагато більше туристів, ніж на тому ж таки Поросі. Що зрозуміло, і ціни тут, звісно, більші. У середині 20-го століття на екрани вийшов фільм із Софі Лорен «Хлопчик на дельфіні». Знімали його якраз тут, в Ідрі. І після цього місце стало враз популярним серед туристів, поціновувачів кіно, ну і, звісно, відомих людей. Особисто мене зацікавив той факт, що тут свого часу відпочивали Одрі Хепберн та Пабло Пікассо. Непогана компанія, погодьтесь. Можна і варто піднятися до монастиря пророка Іллі. Звідти відкривається чудовий вид на місто. Окремий вид задоволення –
спокійно посидіти на терасі однієї з кав'ярень, спостерігаючи, як хвилі розбиваються об скелястий берег. Основна причина приїзду на Ідру, звісно, архітектура. Місто неймовірно красиве. Однак, коли всі будівлі побачені, всі вулички обідані і залишається ще часу до парому, звісно, пора йти на пляж. Тут немає звичайних піщаних пляжів. Принаймні, у районі міста. Однак, ось такі варіанти – досить доступний спосіб покупатися в прекрасному морі. Зовсім недалеко від центру міста, а отже і від порту, знаходиться пляж Спілля. Чудесне місце для тих, хто має обмежену кількість часу. Побіля порту вирує життя. Тут продають газети, сувеніри, зазивають туристів. Тут всі можливі і неможливі магазинчики. Насправді, я не є великим прихильником купівлі сувенірів. Ну, тобто, ми їх купляємо так багато, що потім просто не знаємо, що з ними робити. І будинок, квартира просто захаращується цими всіма речами. Як на мене, головне правило – дійсно 15 разів подумати, а чи потрібно воно мені насправді. Тому я завжди залишаюсь прихильником або якихось практичних речей. Хай навіть це буде торба, чому б і ні. Футболка – теж варіант. Або магніт. Ну куди ж без магніту? Ідра фантастично поєднує в собі спокійний, тихий пляжний відпочинок і насичене, бурне, острівне життя. Так просто поринути у місцеве острівне життя і дійсно зрозуміти, що означає слово «відпочинок».